Італії ви працювали, так? В Італії я працювала, жила і працювала перекладачем науково-медичної літератури. Ось, приїхала в відпустку додому і мене застала війна. Мене застала війна саме 24 лютого. І я зрозуміла, що я не можу просто взяти, повернутися в Італію, наче нічого не сталося, наче нічого не відбувається. Капітан медичної служби, позивний «Хазяйка». В 5 годині ранку, навіть не в 5, а от коли почалися перші обстріли, мене зразу розбудила дочка, яка живе в Харкові. От вона мені зателефонувала, а я коли побачила, хто мені телефонує, я зразу якось здогадалася, що щось сталося дуже погане. І вона мені каже: «Мамо, нас бомблять». І я зрозуміла, що почалася війна. Я прийшла в військкомат, сказала, що так і так, хто я така, ось. На обліку мене вже не було, поставили на облік. Ось. І спочатку сказали: «Йдіть додому, ждіть дзвінка». Пішла я додому, ждала дзвінка не було. Значить, приходжу я на другий день і кажу: «Я звідси не піду, поки ви мене десь не прилаштуєте». І 26 числа я вже була в батальйоні тероборони. У мене вища медична освіта. Тобто мені сам Бог велів стати медиком в батальйоні. Просто з перших же днів пішли поранені. То не були поранені з нашого батальйону, то були поранені з Хмельницького батальйону тероборони, то були поранені з 95-ї бригади. Просто так сталося, що ми якось так чи перші розгорнули медичний пункт, тому що до нас возили тих бійців. Тобто ми включилися в роботу відразу. Йде прийом кожен день, плануються оті виїзди. Звісно, коли виникає форс-мажорна ситуація, що треба їхати на точку евакуації, все залишаємо, їдемо на точку евакуації. Вони вже просто не звертають уваги. Я знаю, що маю робити свою роботу, мої підлеглі знають, що вони мають робити свою роботу, що би там не робилося, що би не відбувалося. Є втома, є вигорання, є, знаєте, от є такі моменти, що я нічого не хочу робити, я нічого не хочу, знаєте, якась така, от бувають такі моменти апатії, я хочу додому, я хочу, щоб воно все швидше закінчилося, але з другого боку розумієш, що воно так не буде. З другого боку є розуміння, наприклад, от один день в мене такий, на другий день я встаю і я прекрасно розумію, що є речі, які треба робити. Що я мушу робити, то, що я мушу робити. Я мушу робити те, що я робила день, то, що я робила 2 дні тому, то, що я робила 2 тижні тому і так далі. І то не тільки я, то вся моя команда, то весь мій колектив. Ми просто знаємо, що ми то маємо зробити. Все. Дивіться, чесно кажучи, я просто виконую свої посадові обов'язки. Я вважаю, що найдорожче, що може бути в людини, то є свобода. То, мабуть, єдине, заради чого варто чимось пожертвувати. Ось. А тут постало саме таке питання: або ми залишаємося вільною державою, або ми не залишаємося вільною державою. От і все.